150 спортсменів – це юнаки і дівчата 2007 року народження і молодші – сьогодні змагаються у Хмельницькому. Це представники нашої області і міста Тернопіль. У програмі змагань – стрибки в висоту, довжину та біг на дистанції 60, 200 та 600 метрів. На 60-метрівці з результатом 8,65 секунди перемогла 10-річна Катя Крушинська. Вона займається легкоатлетикою в обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді. 8,65. Це твій найкращий результат? Ні, в мене було 8,60. У мене боліла нога, і я гірше пробігла. У бігу на 200 метрів серед юнаків переміг хмельничанин, спортсмен обласного центру фізвиховання учнівської молоді Ігор Любий. Результат 11-річного атлета – 36,35 секунди. У мене був рекорд 35 секунд 95 вісків. Ще стрибаю в довжину. Мій рекорд 4 метра 3 сантиметри. Серед дівчат на цій дистанції першою фінішувала спортсменка з Тернополя Уляна Тихоненко. Вона пробігла 200 метрів за 36 секунд. За її словами, 200-метрівку атлетка сьогодні бігла вперше на змаганнях. Я дуже хотіла перемогти, на всю силу бігла. Я завжди біжу 60, 100, 200, 300, 400 бігла. Спортсменка каже, дистанція складна, бо доводиться долати віражі. Без підготовки це непросто. Суддя змагань, заслужений тренер України Вадим Крушинський, каже, в такому віці вже можна визначити, які здібності має дитина. Важко зараз так діток виділяти, але загалом здібності вже з цього віку достатньо гарно проглядаються. Просто навіть елементарно по антропометрії, по фізіологічним даним вже можна відрізняти і бачити, де є перспективна дитина, а де є просто дитина, яка може собі займатися для здоров'я. За словами Вадима Крушинського, саме в такому віці прийшла займатися спортом сьогоднішня рекордсменка в стрибках у довжину Марина Бехраменчук. Саме такий вік, і скажу відверто, що з першого тренування, коли я її побачив, я колезі своїй сказав, що ця дівчинка буде далеко стрибати. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.